У Києві розпочався 7-й міжнародний форум «Креативна Україна». Це платформа, що об'єднує політиків, закордонних гостей, фахівців у сфері культури. Чому зараз такий важливий культурний та інформаційний спротив у боротьбі з ворогами? Про все це просто зараз розпитаємо нашу кореспондентку Олену Логінову. Олено, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, хто присутній на форумі, про які досягнення в культурній сфері говорять учасники, і які завдання перед собою ставлять? Вітаю, Олександре. Як зароджується нова українська культура в умовах війни і як вона допомагає у боротьбі із ворогом? Ось цьому питанню сьогодні присвятили міжнародний форум «Креативна Україна». Сьогодні тут багато учасників і багато гостей, у тому числі і закордонних. Це і урядовці, і, звичайно, представники творчої галузі. Актори, митці, письменники, журналісти, режисери, сценаристи. Відкрила сьогоднішню церемонію перша леді України Олена Зеленська. Вона зазначила, що Україна гідно тримає культурний спротив від самого початку повномасштабної війни. На третій рік ворожого вторгнення наша культура розвивається. За ці довгі місяці повномасштабного вторгнення у нас вийшло понад 600 нових спектаклів. Відкрилася рекордна кількість нових книгарень, що, мабуть, ніколи не було такої потужної Шевченківської премії, як цьогорічна. І частина учасників, частина лауреатів її зараз на передовій. Серед здобутків у розвитку української культури учасники заходу зазначили, зокрема, включення історичного центру Одеси до всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО, повернення в Україну скіфського золота. Також зараз Україна активно бере участь, наша культурна спадщина, на міжнародному майданчику. Це і участь у всесвітніх кінофестивалях, літературних і мистецьких виставках. І от всюди у світі Україна демонструє нашу ідентичність, наші традиції. І також показує світу героїчну боротьбу нашого народу з російською агресією. Культура – високоточна зброя. Не вогнепальна, але й не холодна. Це гаряча зброя українського духу. Культура – це вогонь, який опалює душу, коли засобами мистецтва ми пізнаємо героїчні сторінки української минувщини. Коли з властивою мистецтву сконцентрованістю до самих глибин нашої душі врізаються наративи мужності та патріотизму українських захисників у нинішній війні. Також серед здобутків у культурній сфері учасники заходу зазначили і документальний фільм «20 днів у Маріуполі», який нещодавно отримав почесну премію «Оскар». Олександре. Дякую тобі, Олена, за цю інформацію. Нагадаю, це була наша кореспондентка Олена Логінова.